Простір міста неможливо уявити без кіно і без музики, яка в ньому звучить. І тим більше, що в Києві народився і жив один просто з найбільш класних, крутих композиторів, масштаб якого точно вписується у світ великого кіна. Це Вадим Храпачов, який написав музику до великої кількості і кінофільмів, і анімаційних фільмів, і який має бути відомий. У нього є просто музика. Ну, там камерні твори, симфонія у нього є, якісь там концертні п'єси для труби, там ще щось таке. Але більше музики написаної для кіно. Він відкриває рояль, ставить туди сонати Бетховена, трошки грає, ну просто щоб навчитись згадати, яка буває хороша музика, наприклад, так? А потім намацує якусь свою тему. Якщо ви дивитесь якийсь фільм, і з нього якусь музику запам'ятали, це 1 чи 2 треки. А взагалі музика до фільму – це такий твір, то 55 хвилин музики там буде. І це все написано. Після того, як Україна стала незалежною, нарешті українські студії стали знімати якесь серйозне кіно. Тому що була така рознарядка, що все, наприклад, про життя міста, життя великого міста, таке якесь там, щось про події в культурі, в мистецтві. То все потрібно знімати лише на Мосфільмі, Ленфільмі, а студії республіканського значення, як Довженко, воно має, якщо показувати українське життя, то нехай воно буде таким сільським і оцим усім. Таке шароварщина, така кумедна трошки. Якось так склалось, що до такого кіно мого батька навіть і не запрошували. А от така ніша, де вже щось таке трохи більш цікаве, трохи більш не про те, а якась навігація взагалі ким бути. Насправді ким бути. Якщо у режисера вдається кіно про щось таке, чомусь там пише музику мій тато. І хотілося б, щоб постало це ім'я, яке дуже часто не звучить, коли ми говоримо про, наприклад, відомі фільми і про відомих режисерів. Хотілося просто, щоб та музика, яка всім, багатьом точно відома, щоб у неї з'явилось обличчя, і щоб це обличчя постало в якійсь історії, яка, крім всього, укорінена в Київ. І це людина Києва, і це людина цих вулиць.